Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки, представляють. Знижки на Урулесан. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадок. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Відома синоптикиня та ведуча Наталка Діденко – власниця двох породистих котиків – Тетянки і Тарасика. Вона часто ділиться у соцмережі життям своїх улюбленців, прикріплює милі світлини до своїх прогнозів погоди, чим робить приємне своїм читачам. Взяла Наталка породистих котиків у друзів сім'ї відомих театралів. І нещодавно у її котиків народились молодші братик та сестричка. Вона написала допис у соцмережі, що і ці маленькі родичі Тетянки та Тарасика чекають на хороших господарів. І закликала жартома таким чином породичатись. Здавалося б, що може поганого статись під дописом із котиками? Але ось, що написали у коментарях люди. Схаменіться, потвори, ви гірше орків, ви танцюєте на кістках, стерилізуйте і не плодіть, поки маєте дім над головою. Вже просто сил немає. Хай вже скинуть ту атомну бомбу. Бо видно мало нам, щоб розуміти, що війна. Що тварини гинуть, що рятувати треба. Навіщо розводити в такий час, коли стільки покинутих тварин? Ганьба вам. Хочеться одного – набити пики плодильні, що доводять до розпачу зоозахист на радість живодерам. Деяких людей обурило те, що відома особа хоче прилаштувати котиків, народжених саме в домашніх умовах, пояснює зооактивістка та працівниця притулку «В добрі руки» Олена Купленська. За її словами, українці, вирішивши взяти собі домашнього улюбленця, шукають їх найчастіше у соцмережах, як у постах знайомих, так і в оголошеннях, особливо якщо шукають конкретну породу чи вік тварини. Тому розміщувати схожі дописи – це поширена практика. Та якщо так сталося, що вдома народились котики, чи ви підібрали тварину на вулиці, соцмережі – вихід. Якщо на це через знайомих, то, звичайно, це соціальні мережі і, звичайно, це дошки оголошень. В будь-якому випадку інших джерел у вас не буде. Звичайно, ви робите пост, розміщаєте в групах. Єдине, що, звичайно, людина, яка стикнулася з тим, що в неї народилися кошенята вдома, ніхто не готовий до того, що його почнуть обливати брудом. Відверто. Народилися кошенята. Що в такій ситуації можна зробити? Перше, це відслідковувати життя цих котиків. І коли настає час для стерилізації, брати на себе зобов'язання стерилізувати цих кошенят вже в новій родині. У родині Діденко котики Тетяна та Тарасик давно стерилізовані і живуть щасливе і комфортне котяче життя. Такого Діденки бажають і для молодших братика і сестрички у новій родині, яку, до речі, вже знайшли. А багато користувачів підтримали синоптикиню та заспокоювали. Тримайся, Наталю, і дякую тобі за все, що ти робиш, і для тварин, і для країни. Я спробувала спрогнозувати, за що можна хейтити після допису пані Наталі, який я читала, і нічого не придумала. А люди – майстри. І які ж злючі, жах. Але чому люди часто не розбираються у ситуації до кінця? І так жорстоко реагують на дописи, підхоплюють хвилю хейту і навіть закликають до відвертих образ, погрожують. Психологиня Олена Шершньова каже, це передусім пов'язано з тим, що у суспільстві зараз високий рівень агресії. Через війну, тривоги, почуття несправедливості і ненависть до ворога. Ця агресія не знаходить адекватного виходу, тому що направити її на справжній об'єкт, який її викликає, неможливо, не завжди можливо. І тоді ця агресія перенаправляється на будь-який об'єкт. Найбезпечніше і найпростіше знаходити такі об'єкти у соцмережах. Що люди роблять? Виливають весь свій негатив, всю свою агресію на людей, які не можуть дати відсіч, на людей, які просто потрапили під гарячу руку. Таким чином людина скидає з себе цей негатив, але перекидається на плечі іншої людини невинної, яка взагалі нічого поганого не зробила. Психологиня радить боротися із агресією. Найперше – зупинитися і подумати, що насправді викликає у вас засмучення. Якщо неможливо її спрямувати винуватцю, то можна позбутись негативних емоцій через фізичні вправи, написати переживання у так званому терапевтичному листі або ж покричати, вмитися холодною водою і таким чином змінити свій стан.